громадська організація «Соціальна справедливість» має вже більше, ніж 5 років. По суті, в цьому році у нас ювілейна дата 5 років діяльності. За ці основними напрямками діяльності нашої це є проєкти, реалізація проєктів у сфері освіти, у сфері охорони здоров'я, культури, науки і здорового способу життя. За ці 5 років ми реалізували безліч проєктів не лише на території міста Києва, по всій Україні. Серед найбільших наших досягнень і, по суті, це і констатація проблем, в цьому році нам вдалося запобігти закриттю більше 10 сільських шкіл, які масово сьогодні закриваються по всій країні за умов реалізації реформи так званої децентралізації. Ми здійснюємо постійний моніторинг реалізації державних програм у сфері охорони здоров'я. Остання з них, найболючіша і найкричуща, це програма реімбурсації, де 18 мільйонів доларів передаються невідомо кому, невідомо за що, а люди стикаються і далі з проблемами нестачі коштів на закупівлю тих медикаментів, які їм дозволяють зберігати якість життя, тих медикаментів, які запобігають погіршенню стану здоров'я. Для нас це є основним – констатація і пошук рішень. Сьогодні, за півтора місяця реалізації цієї державної програми, нами напрацьовані зауваження, і вже більше 5 обласних рад надали згоду на підтримку цих зауважень для того, щоб їх передати уряду. І ми чекаємо від уряду реакції, внесення змін до тих постанов, якими ця програма була реалізована. Те, що стосується профорієнтації дітей, це найактуальніша тема, тому що наша організація і статутна діяльність нашої організації «Соціальна справедливість» направлена на те, щоб українці залишалися в Україні, хотіли тут вчитися, мали можливості тут вчитися, працювати і знаходити своє перше місце роботи. Тому багато проєктів пов'язані спільно з вузами України, спільно з школами і іншими профільними організаціями. Найближчий захід – це STEM-фестиваль, де юні техніки, фізики, хіміки, айтішники, майбутнє України зможуть познайомитися, обмінятися своїм досвідом. А як депутат Київської міської ради, я сподіваюся, що я там знайду ідеї для тих проєктів, які будуть брати участь в освоєнні так званого громадського бюджету в 2018 році. Для того, щоб ті кошти, які виділяються саме на ці проєкти, дійсно були не фейковими, не черговими якимись освоєннями коштів, а щоб це були проєктами, які створюють місто майбутнього, в якому ми живемо сьогодні і зараз.